Привіт, друзі! Вітаю на каналі Агромініклубу. Хто мене ще не знає, звати мене Сергій. І в цьому відео я вам покажу на прикладі, що стається, коли гречка отримує азот. Ну, але правильніше сказано, надлишок азоту. Ось, наприклад, якщо є надлишок азоту в гречці, то насамперед вона росте дуже-дуже високою. Так як в мене в деяких місцях вона виросла взагалі до 1,5-2,5 метри. Це є дуже велика проблема через те, що вона не є стійкою до вітру. От малий вітер, просто малий вітер, і вона вже буде вилягати. Це є одна із таких великих, як то кажуть, проблем, коли є надлишок азоту. Ось є, наприклад, ще одна причина надлишку, коли є надлишок азоту. Ось як ви можете бачити, є дуже грубе стебло. В мене де-не-де стебло гречки було товщиною в палець, може і грубше. Замість того, щоб енергія йшла в розвиток зерна, в налив зерна, так всі мікроелементи починають забезпечувати стебло. Ось вам ще один нюанс, що відбувається, коли є надлишок азоту. В моїй гречці цвіт був, ну, от такенний десь. Мені страшно було підійти до поля. Бджоли гуділи так, що, ну, я просто боявся підходити до поля свого. Цвіт був дуже великий, висока, гарна, красива. Від того, що вона була висока, вітер її положив. Це раз. Стебло стало дуже грубим. Відповідно, налив зерна пішов менший, зерно дрібненьке. Це от теж така проблема. Ось. І от вам і надлишок азоту. Що стається, коли є надлишок азоту? А чого в мене взагалі так вийшло, що ну, так сталося з надлишком азоту? Ось на цьому полі, що я, ну тут в мене небагато, 20 сотиків, я сіяв сою. І дав карбамід під сою, збагатив її азотом. Соя в мене зійшла погано. І я вирішив передискувати і посіяти гречку. Ну я не зауважив, що для гречки вже в ґрунті я ж вніс дуже багато азоту. Ось і яка причина сталася. А який можна зробити з того всього висновок? Дивіться, першим ділом, яку б ви культуру не вирощували, чи сою, чи пшеницю, чи гречку, ви повинні знати, скільки і яких мікроелементів потребує дана культура. Це насамперед. Також ви повинні знати, скільки і які мікроелементи присутні в ґрунті. Зрозумійте, якщо ви хочете виростити гарне, наливисте, прекрасне, чудове зерно, ви повинні підходити до даного питання в комплексі. Я сьогодні вам розкрив цей секрет, чому не можна, як то кажуть, дати забагато азоту. Ось я вам зараз наведу приклад. Мій знайомий, не буду казати вже хто, що, сіє там то гречку, пшеницю і завжди тим азотом, азотними добривами гаратає. Я кажу, ну, а ти робив взагалі аналіз ґрунту? Ну, а треба там те азотне добриво? І він каже, та ні, не робив, ну, але є файно багато азоту, то буде русло. Скажу вам так, ми чисто по приколу, як то кажуть, взяли, зробили аналіз ґрунту і виявляється, що ґрунт був збагачений азотом настільки, що для культури, яку він сіяв, азот був не потрібен. Взагалі не потрібен. А потрібно було калійне добриво. І я от кажу до свого знайомого, кажу, ну от бачиш, ти тратиш гроші на азот.
Краще б ти вже його не купляв, а купив калійне добриво, і в тебе був би набагато кращий урожай. Ось, друзі. Тому до всього потрібно підходити з розумом. Ну що ж, я вам в цьому відео розказав, що стається, коли гречка отримує надлишок азоту. Кому сподобалось відео, чекаю від вас подобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім мирного неба, благослови Боже нашу Україну і наших захисників. Всім па-па, друзі!